тисячі мільярдів. Прибули в місто Бортничі для отримання техніки та пересувних модулів. Отримали 14 машин КРАС, 6322 солдат, отримали 10 топливозаправщиків і отримали 2 модуля холодильні камери для забезпечення особового складу, які будуть знаходитись та висуватись в зону антитерористичної операції. Сьогодні в рамках доукомплектування підрозділів охорони кордону новими зразками техніки вийшла чергова колона до підрозділів охорони кордону, які виконують завдання на лінії розмежування. Це 14 КРАЗів солдатів, 10 автозаправочних станцій мобільних та 4 мобільних рефрижератори. Дана техніка та дане майно було отримано в рамках проєктів міжнародної технічної допомоги за участю Європейського Союзу та уряду Сполучених Штатів Америки.